І, друзі, знову ми у нашій студії. Це означає, що ранок продовжується. І наразі у нас є ще один гість. Так. Малесенький, пухнасенький та ще одна гостя. І це не Яна Тулупова, як нам анонсувала Лілія Мельник. А до нас у гості прийшла Тетяна Діденко, зооволонтерка, яка представляє організацію, громадську організацію «Крок до тварин». І вона прийшла, доброго ранку, і Тетяна прийшла із «Термінатором». Кицькою, яка, я так розумію, безхатько, так? Так. Розкажіть, де знайшли його, як він потрапив? Ну, історія термінатора насправді дуже сумна. Термінатора в лютому місяці привезли люди, які знайшли його в лісі під Добрянкою. В дуже такому важкому стані він був. Місцеві жителі сказали, що кота побили солдати за те, що він крав в них харчі. Тобто залазив там у вікно, ходив по столах, і за це був дуже сильно побитий. В нього зламана щелепа, в нього вибите око. Сильно побили. Скоріш за все, просто ногою. Та тут ви ж розумієте, що маленькі кітці, там дуже багато і не потрібно, могли один раз просто з ноги вдарити, але і він, як мінімум 2 тижні. Знаходився сам один, без допомоги, в лісі, без їжі. Тому стан, відповідно, був і по травмам, і по його загальному стану, тому що він був зневоднений і дуже схудлий. Але нам вдалося його, так би мовити, реабілітувати. Єдине, що око не повернулося, щелепа також трошечки сунута, хоча от з часом набагато краще стало, йому вже не можна було робити операції на той момент. Тобто, можна було зробити ще гірше, і він би тоді взагалі міг сам не почати їсти. Тому залишили як є. Щелепа, от бачите, майже встановилася, тому що спочатку зубки так дуже сильно стирчали назовні, зараз вже дуже гарний, красивий котик. На жаль, його вади заважають йому знайти родину, люди чомусь бояться. Хоча насправді котик дуже ласкавий, дуже такий от контактний. Зараз трошечки хвилюється, боїться, тому що нова обстановка для нього незвична, але дуже швидко адаптується в квартирі. Повноцінний кіт же, він мовчить. Я хочу сказати, звичайно, термінатор у нас з'явився сьогодні у студії не просто так, адже ми започатковуємо новий, скажімо, проект разом із зооволонтерами. Ми будемо в студію приносити, точніше, зооволонтери будуть приносити до нас у студію тваринок. Це будуть не тільки коти, це будуть і собачки. І ми хочемо разом знайти для них нову домівку. Отже, сьогодні ви можете роздивитися, подивитися на термінатора. Ви вже почули про нього, його вади, його сильні сторони. І можете просто нам зателефонувати після ефіру. Дзвоніть 67-87-33, або можете дзвонити навіть нам в ефір, поспілкуватися. Якщо він вам сподобався, також можете писати на нашій сторінці UA Чернігів ранок, пишіть в коментарях, і ми залюбки віддамо його в добрі руки. Заберіть, будь ласка, йому необхідна родина. А скільки йому приблизно? Йому 2 роки. Він ще молодий. Він зовсім молоденький котик, йому всього 2 роки десь приблизно. Він же вже стерилізований? Звичайно, звичайно. Не стерилізовані тварини не прилаштовуються в родини, тому що це порушення законодавства в першу чергу, тому що він не має племінної вартості, і створювати проблеми собі і оточуючим, воно йому не потрібно, тому а на людей, на жаль, у нас тут не завжди є надія, тому ми завжди вже полегшуємо життя майбутнім господарям і робимо операції самі для того, щоб потім людям легше. А от взагалі-то наскільки у вас зараз велика кількість тварин знаходяться одночасно? Оскільки котів, скільки песиків? Дивіться, на перетримці саме безпосередньо під опікою організації зараз знаходиться 13 котів, котів і кішок, які шукають родину, і 18 собак. І 18 собак. Це ті, хто безпосередньо є під, так би мовити, давно. Тобто ті, хто вже давно знаходяться під нашою опікою, тому що минулого тижня було підписано договір з управлінням житлово-комунального господарства. Наша організація виграла тендер на обслуговування пункту тимчасового утримання. І тепер уже можна вважати, тому що ми обслуговуємо пункт,
то всі тварини, які знаходяться в пункті, вони також наразі під нашою опікою, тому що ми несемо за них відповідальність. А я хотіла запитати, вже відкрилися двері, вже почали туди заходити тварини? Тварини так, офіційного відкриття ще не було, тому що вирішуються, так би мовити, проблеми документальні, різноманітні, да, тобто, але вже і на ісполкомі прийнята була, от на виконкомі прийнято рішення про функціонування. І договір з нами підписаний, тому втрачати час на те, щоб чекати, допоки будуть підписані всі формальності, немає сенсу, тому що ситуація дійсно критична. І насправді вже в пункті стерилізовано на сьогодні вже 10 собак на карантині, тобто всього перебуває в пункті зараз вже близько 30 тварин. Вони якийсь час будуть перебувати? Вони будуть певний час. А скільки там буде перебувати тварина? Взагалі як? В середньому, дивіться, сам шлях тварини в пункті розрахований на 20 днів. Тобто тварина заходить на територію, вона потрапляє в карантин, вона обробляється від зовнішніх і внутрішніх паразитів, витримується певний карантин для того, щоб перевірити наявність проблем. Не всі, звичайно, хвороби за 10 діб можна виявити, але такі основні, інкубаційний період більшості все-таки досить короткий, тому можна ситуацію проконтролювати. Через 10 днів тварина оперується, перетримується ще 10 днів, робиться щеплення від сказу, і вона повертається на місце, де її, на місце відлову, якщо за цей період вона не знайшла родину. А наскільки охоче люди йдуть на те, щоб забрати тварину? Насправді дуже важко, але тут ситуація, дивіться, пункт почав працювати. Це, звичайно, тут не можна сказати, що це заслуга, сугубо пункту, тобто, але вчора дві тварини з пункту, перші поїхали вже в родину. Вже поїхали в родину. Звичайно, це був піар волонтерів, піар організації, тобто це не те, що там люди знали про існування пункту, і вони в пункт прийшли тому, що на сторінці «Кроку до тварин» побачили інформацію про цих тварин. От. І тому вони зателефонували, приїхали, познайомилися і забрали тваринок. Але ми сподіваємося, що пункт дасть змогу все-таки сконцентруватися, тобто люди будуть приходити і брати там тварин, тобто розуміючи, що якщо вони не повернуть, якщо їх не забрати, то вони повернуться на вулицю. А взагалі, от скільки у нас? Я знаю, що до 5 тисяч у нас безхатьків таких тварин. Розумієте, тут дуже важко порахувати. 5 тисяч – це, напевно, все-таки забавелика, так би мовити, цифра. Колись озвучували зооволонтери. Дивіться, минулого року ми разом за програмою Animal Aid Info, це міжнародний проєкт, міжнародна програма, яка займається саме реєстрацією, ідентифікацію тварин, ми рахували тварин безпритульних в місті Чернігові. Там історія така. За формулою вираховується кількість. От ми вирахували, ми порахували, нарахували 904 тварини, але важливо розуміти, люди чомусь почують, цифру чують, і вони от на вулиці 904 там тварини. Важливо розуміти, що це 904 тварини, які одномоментно знаходяться на вулицях міста. Тобто от в період з 7 до 9 ранку, тобто там певна схема, виходили одночасно, там на вулиці, рахували в програму, відправляли, фотографії робили. Тобто, як мінімум, це значить, на території підприємств, цих тварин, які на території знаходились, рахувати неможливо було. Зрозуміло, що ніхто не спускався там до підвалів і так далі, і так далі. Тобто, яких знайшли, таких і порахували. Ті, хто одномоментно знаходиться на вулиці. Це частина з них, як мінімум, там 40% – це були тварини домашні. Тобто, це ті, хто знаходиться на самовигулі, так, і так далі. І це, Відштовхуємося від того, що як мінімум десь потрібно рази в три змножувати. Знову ж таки, тут дуже така ситуація складна. Чому? Тому що
власне, безпритульних тварин, так, які народилися на вулицях, ну, від початку були безпритульними, їх насправді не так багато. Ви їх стерилізуєте, я знаю, що ви давно цим займаєтеся. Ми довго займаємось, дуже багато в місті три зоозахисні організації і там різними силами ну, ця робота робиться. Але кількість зменшується ну, не дуже сильно, ну, дуже повільно. Багато людей викидають своїх тварин на вулицю. Тому що не працює законодавство. Тому що, по-перше, викидають на вулицю. От буквально нещодавний випадок декілька днів тому. Людина приходить на роботу, працює в зоокіоску, приходить на роботу, біля роботи під деревом прив'язане цуценя, 20 гривень до нашийничка, записочка, що, ну, вибачте, ми не розрахували там сили, втомилися, вона нам не потрібна. Все. Тобто, просто отак. Чому це відбувається? Якби була реєстрація, коли людина вирішила взяти цю тваринку, вона би зареєструвалася. Вона була б відповідальна. Її, вона була б відповідальна, тому що як відбувається, да, тобто в багатьох дуже странах, країнах цивілізованих, тварина зареєстрована. Можуть склатися різні обставини життєві, да, і ти відмовляєшся від тварини. Ну, але там є система, і вони вже дійшли до притулку. Нам притулку поки що не можна, тому що законодавство не працює, і у нас притулок нам би хоча б пункт перетримки. Да. Якби нормально, тому що я вам хочу сказати, що от пункт перетримки там працює менше тижня. А дзвінків от до 150 в день дзвінків доходять, причому половина з них – це дзвінки від людей, які вимагають забрати їхніх домашніх ну, тварин, домашній їхній приплід, тобто які вони, порушуючи законодавство, наплодили, а тепер вони тобто, ну, намагаються на когось цю відповідальність, так би мовити, скинути. Це дзвінки взагалі от від людей, які ну, от бігають же собаки, ви маєте їх забрати, чого вони тут бігають? Ну, тобто люди не розуміються. А як відлов тварин? Я знаю, що немає служби у нас. Поки що служби відлову немає. Ми намагаємося вирішити це питання найближчим. Тобто зараз, так як і працювали раніше, просто з'явилася велика перетримка, да, тобто де на місці все відбувається, все за правилами, ну, не по квартирах, будинках і так далі. Але поки що тільки силами волонтерів відловлюються, тому що немає транспорту, ми чекаємо це питання на розгляді. Управління ЖКХ обіцяє вирішити це питання найближчим часом, але ну, залежить там багато дуже чинників, які впливають на цей процес. Ми сподіваємось, тому що ну, всі розуміють, що пункт в будь-яких умовах не може працювати без наявності власного транспорту, власної служби відлову. Ну, і ще ж люди допомагають, я знаю, що є багато людей, котрі перетримують тварин. Є люди, але сьогодні люди перетримують, звичайно, і ми дуже сподіваємося, що цих людей не стане менше, тому що є такі ситуації, коли людей, ну, тварин не можна буде повертати. По-перше, пункт зараз розрахований лише на собак. Питання з котами ще, ну, так би мовити, висить у повітрі, і коти ну, так само залишаються на перетримках на домашніх у волонтерів. Я сподіваюся, що ми зможемо це питання вирішити, але це буде ну, не завтра, не післязавтра. Ми будемо працювати над цим. Що стосується саме ну, от, людей взагалі, люди допомагають дуже багато. Хтось автотранспортом допомагає, да? Тобто не може перетримувати, але от їде, підвозить, везе там до клініки і так далі. Зараз ситуація трошечки спроститься саме з тваринами, яких потрібно буде стерилізувати, тому що можна буде привезти, ну, тобто дати заявочку, чи приїдемо ми, чи домовитись, ну, щоб підвезти, забрати, залишити на стерилізацію, потім забрати назад. Тобто тут трошечки в цьому питанні спроститься навантаження на волонтера, як ну, перетримки. Але з іншого боку, завжди будуть тварини, які, ну, такі як термінатор. Особливі тварини, яких не можна випустити на вулицю. Тобто, коли тварина ну, потрапляє до рук волонтерів в важкому стані, то зазвичай перетримка триває достатньо довго. І одна справа – випустити тварину через 10-20 днів, да, повернути її на місце, коли вона ще не забула. А інша справа – випустити тварину через 2-3 місяці, а іноді півроку реабілітація триває, трапляється і таке, тому що і ну, збираємо по частинам, і стоять там, і металосинтез робиться, і все, тобто дуже-дуже.
Ну, так знаєте, хочеться на власному прикладі всім сказати про те, як ми теж забрали з притулку. Не з притулку, ну, не від притулку, волонтерів. Але вона у нас був песик, ми взяли, вона теж була доволі хвора, виходили її. Ну, так Павло розповідає, ми. Павло моя жінка, моя дружина. До себе в родину, взяв собаку. І це гарний приклад собаку того. Собаку безпритульну, так. Безпритульну, але зараз от вона, розкажи про свою собаку, до речі. Ну, вона була маленька, і коли ми її забирали, вона мала назву пана Кота. От, і вона була хвора, і ми її виходили, ну, ми вже не мали надії, і якщо вижила, ми назвали її Лакі, тому що щасливиця. А чого взагалі от у вас було бажання взяти в родину собаку? Тому що в мене дружина от, теж відноситься до волонтерок, і вона допомагає іноді, притримує тварини. У нас вдома дві собаки. Одна кішка, хом'як. Отже, наслідуйте гарні приклади, і такий от приклад, як Павло у нас. От є у нас, ще раз хочу наголосити, Термінатор. Чудова. Ну, вдома його звати Тер. Терчик. Можна. Терчик. І ми пропонуємо вам знову ж таки забрати його додому. Якщо ви хочете вдома, отак от, щоб кицька повзала по вас, її можна було гладити, спілкуватися з нею. До речі, дуже красивий кіт. Ну, очко там трішки в нього не таке. От, але, будь ласка, дзвоніть нам, пишіть нам, ми обов'язково зв'яжемо вас із волонтерами, і ви зможете забрати його до себе додому. Ти знаєш, що ми кажеш, ну очко, а я картавлю, і що? І всі нормальні люди, і усіх потрібно любити. Тож, друзі, ми усім вам нагадуємо про те, що цього кицьку можна буде собі забрати, ну а ми продовжимо свій ранок. Аліно, ти ж захопилася. Так, ми захоплюємося Термінатором, але продовжуємо, і зараз у нас кліп.